Ні російській музиці та літературі. Відповідні законопроєкти підтримали більшістю голосів народні обранці минулого тижня. Позиція закарпатців та гостей краю щодо законодавчих ініціатив уряду неоднозначна. Я вважаю, що нормально. Якщо прийняли це, то прийняли. От. Там же сказано, що він не в побуті забороняють, а забороняють в офіційних джерелах. На телебаченні, на радіо, таке інше. Тому, я думаю, нормально. Це кардинально, але у нас Закарпаття та, в принципі, Україна багатоетнічна, багато російськомовних людей. Не знаю, навіть ті, які живуть на Закарпатті, теж є російськомовні. Хай звучить, да. Це ж не заважає українській і літературі, і музиці розвиватися на рівні більше і заповнити всі ринки музикальні, і книжки, і книжкові крамниці. Людей же не змусиш її слухати і читати, що є. Музика є, але звучить, але людина вибирає сама, що її слухати. Література хай буде, там Пушкін, Лермонтов і так далі, але, ну, не знаю, дуже багато російського кругом зараз, чесно кажучи. Хочеться більше української мови чути. Та я не знаю. Думаю, що ні. Думаю, що це лишнє. Я думаю, это выбор каждого хозяина кафе, как слушать, Маша слушать или не слушать, читать или не читать. Кто не хочет, тот не будет читать. Потому что все, что принудительно, как-то уже начинает отторгать тогда. Как-то так. Мы из Харькова, мы, да, с русскомовной территории, поэтому... Может, как раз привет и перейти на украинскую? Можно. Надо учиться. 19 червня Верховна Рада України заборонила російську музику в українських медіа та громадському просторі. Мова про законопроєкт номер 7273, за який віддали депутати 303 голоси. Забороняється використання музичних творів, які походять з Російської Федерації, з умов, якщо вони відповідно мають пропаганду або відповідно будь-яким чином вихваляють чи виправдовують збройну агресію проти держави України. І вони відповідно внесені до відповідного переліку, який є заборонено. Також парламент заборонив імпорт та розповсюдження книг та іншої видавничої продукції з Російської Федерації, тимчасово окупованих територій України та з Білорусі. За законопроєкт номер 7459 проголосували 306 народних обранців. Стосується літератури, тобто відповідно книг, видань, брошур і тому подібно. Також відповідно, якщо ці твори мають на меті і на меті походять з окупованої території України, з держави Білорусі чи з Російської Федерації, і мета їх пов'язана із пропагандою піднесення, виправдовувань збройної агресії відповідно Російської Федерації про державу України, такі відповідно твори забороняються на території України. Це розповсюдження, поширення, показ, аудіо, якийсь показ, в тому числі і продаж такої літератури і відповідних творів. Варто додати, це поки що тільки законопроєкти, які розгляне президент України. Документ або буде підписаний і після оприлюднення набере чинності, або ж за наявності зауважень буде доопрацьований та у новій редакції затверджений Верховною Радою України. Власне, з повагою до всіх загиблих, власники закладів, де проводять різні заходи, мають допомогти, аби цей закон реально працював.